Senhor, nós queremos você a figura que se desabou entre si. Nós te damos o bom na terra desse pastura. Devemos, Senhor, nós queremos você a figura na treze nesse casablanca entre si. Nós te damos o bom na terra pastura. Devemos, Senhor, нам дарована ця хімія, на третьому місці посадланка сім, на четвертому купона, на п'ятому місці фактура. Чекайстроні на 34,3 секунди. Впереді мушкетер, нам дарована ця орхідея, на третьому місці посадланка сім. На четверте місце вийшла фактура. На третьем месте Касабланка Си, на четвертом Фактура, на пятом месте Бенефис. Большой, там проиграл, сука. Здесь хочешь проиграть. Четыре грозно за 33,6 секунды. Я говорю, он там, ну а это не то, что проиграл. Поля зашел. На первое место Касабланка Си. Мишки Чёрт,